В минулій серії я зробив другу консоль Titan 2. Це маленька консоль, будемо її потихеньку розвивати, розкручувати. Так, шкіряний данж. Ти поки продовжу далі розробку. Треба повністю тебе дополірувати. І тоді вже випустимо на Titan Professional Titan 2. Бачу коменти, котрі ви писали, пропонували. Потихеньку все буду робити. Давайте, напевно, почну з того, що запропонували по навчанню. Кімната навчання. Давай, напевно, ось тут її зроблю, цю кімнату навчання. Ось такого розміру вона буде. Великого. Так. Далі поставлю ось тут двері. Нехай кількість навчальних, скільки там парт вийде. 35 навчальних парт, ну. Тут розраховано всього-навсього на 22 в цілому. Можна буде зайві прибрати, нічого страшного. Так, буду тоді на навчання відправляти людей. Є у мене ось одна людинка, котру я хочу призначити в майбутньому, щоб цей відділ був портувальників. Нехай навчається. Так, почати навчальний курс. Ігровий дизайн, програмування. А ось питання в наступному. Що краще? Що краще? Збирати команду там, де будуть. Хто тут у нас? Ігровий дизайнер, програміст, художник графіки, звукорежисер, тобто 4. Або ігрового дизайнера підкріпленим лише програмістами, а художник графіки і звукорежисер нехай перекривається у відділах студії графіку і студії звукозапису. Ось тут питаннячка. Я, напевно, все ж таки тут залишу програмістів. Дуже велика кількість. І ігрового одного дизайнера, котрий у мене ось зараз є, зі скілом. У неї скіл. Це хто? А, це програміст. Це програміст. Тобто мені треба ігрового дизайнера зі скілом лідерства, щоб він програмістам надавав додатковий бонус. Так і зроблю. Так, тоді програмісти. Навчальний курс, програмування високий, максимальний рівень 90, і буду тут потихеньку програмістів збирати. Це в нього портування, так? Так, спеціаліст портувальник, все правильно. Потихеньку я буду збирати. Ну все тоді, зараз тоді офісні працівники будуть потихеньку знаходити людей, я їх буду туди відправляти і буду збирати команду. Так би загалом би всю команду потихеньку би оновити, ну це ще треба буде витратити багатько часу. Що там по продажам? По продажам все добре, бачу. 6 портованих ігор на аркадні автомати і дуже багатько ігор, котрі я видав. Кіборги. До речі, наступну платформу пропонували кіборги. Тому погоджуюсь. Все, нехай вони зараз тоді скіряний данж повністю дополірують забавку. Я тоді її випущу. Можна зараз купити розробника Катарі. Подивимося, зніме він свою ігрову платформу, консольку з продажів. І знаєте що? У мене проблема. У мене не встигають, якби, мої інженери виробляти аркадні автомати. Дивіться, школа. Замовлено. 14 тисяч аркадних автоматів замовлено. Вони просто не встигають їх робити. Ще жодного не зробили. Вже 212 відмовились. І тут по 1000 ігрових автоматів виробляють на школі. Тому треба персонал. Багатько персоналу. Навіть не знаю. З чого розпочати, там і треба і навчання робити, і тут кращих треба працівників. Розберусь потихеньку розберусь. Тут, до речі, які? 49. Ага, 30. Тобто по 50 можна поназбирати. По 50 або по 70. І один дослідник тут знаходиться. Якого тут біса один дослідник знаходиться? Треба прибрати буде. Поїхали викуповувати Катарі. Давай подивимось. Де? Не це мені треба. Власні консолі. Найбільш продавані. Ось вона. Катарі 2600. 22 мільйона копій продано. Купуємо. Розробників Катарі. Так, ось вони, розробники Катарі. 144 мільйони, щоб купити їх. Купити компанію.
Якщо ви купите цю компанію, всі консолі цієї компанії будуть вилучені з ринку. А розробка консолей зупинено. Давай. Хочу подивитися, як воно це буде відбуватися. І. Ну, дивіться. Платформу зняли з ринку. Катарі 2600. Платформу зняли з ринку Катарі 850. Тобто я зараз просто вбив конкурента. Власні консолі. Найбільш продавані. А все, цей пристрій більше недоступний. Бач? Ось воно як. Ось воно як. Ось воно як. Катарі. А що ви там наразі Катарі виробляєте? Скажіть мені, будь ласка. Це вже третя дочірня компанія, яку я придбав. А вони зараз якусь гру, блядь, скіф головоломка, діти археологія. І на Катарі, я бачу. Так, все. Тепер параметри компанії. Тепер ви будете займатися зовсім іншим. Ось вам рушій скіл. По-перше, будете використовувати його на серії, зосередитись ігор. Ні, зосередитись на цих платформах. Титан професійний, Титан, звісно, потихеньку. Мені казали, не знімай Титан професійний, нехай коли продажі повністю впадуть, тоді вже знімати. Підтримую, так і зробимо. Ну все, поки все виходить. Кого наступного треба з'їсти? Давай, якщо подивимось. Якщо дивитися, то Мінісофт, ні, Сігу краще. Або Мінісофт. А що там Мінісофт? Вони які ігри видавали? Непогані. Непогані. В цілому я хочу подивитися, скільки йде прибутку від цих дочірніх компаній. Фінанси, місячна звітність. 1 мільйон 500 тисяч йде з дочірніх компаній. Угу. Так. Зараз тоді ще трохи популярую шкіряний данж, її випускаю і зараз трохи зосереджусь на тому, щоб трохи збільшити інженерів. Саме їхній скіл. Може понавчаю, не знаю, подивлюсь, як там краще зробити, щоб вони встигали всі замовлення робити. Не можу більше другу гру тримати, треба видавати. Тому завершити розробку. Зараз покажу, що там з інженерами. 90-100%. Самовидавництво. Так, тут це по дефолту. Угу. Яку оцінку дасте? Яку дасте оцінку? Дві платформи, все правильно. То не дали. Подивлюсь, наскільки це вплине на продажі. В цілому, Титан професійний. Після того, як Катарі зняли, я, можна сказати, змусив зняти їх з продажу свою платформу, почали дуже зачасто купувати ліцензію, щоб на Титан професійний розробляти забавки. Це дуже добре. Мені подобається. Тобто в майбутньому на Титан 2, зараз я подивлюсь, здається, розробляється ще 4 гри. Власні консолі. Воно покаже чи ні? Доступні ігри. Ні, воно не показує. Тобто воно показує тільки те, що вийшло. Угу. І все. А може можна подивитись тут? Зараз швиденько гляну. Ціна продажу консолі. Титан 2. Ні. Тобто виходить, коли гроші вони забирають, тільки тоді я зможу побачити. Ну добре, нехай так і буде. Так, питання, портувати чи ні? Я інженерів, звісно, познаходив 4 по 74. Самих поганих інженерів я повидаляв. Спочатку хотів їх закинути на навчання, а потім думаю, та нащо ви мені погані, з поганими скілами на навчання закидувати, тому вирішив їх не закидувати. Потихеньку програміст тут навчається, тому поки такі справи. Так, давай тоді я просто зроблю доповнення. Безкоштовне поки. Де там? Шкіряний данж. Чого тобі не вистачає? Тобі не вистачає керування. Давай я керування тобі 20 раз зроблю. Угу. І потихеньку доповнюйтесь. Добре. Тут, потихеньку покращують, але не настільки, щоб можна було сказати, вау, ви вже все швидко зробили. Не вистачає швидкості. Чому ви не виконуєте замовлення? Я не можу зрозуміти. Так, давай я тоді продукувати. Шкіряний данж, тут 50, 10...
10. Швиденько розробляйте. Угу. Треба зараз все ж таки цілеспрямовано зосередитись на виконання завдання, щоб пошук був у інженерів набагато швидший. Хоча, якщо дивитися, зараз подивитися, наскільки швидко вони знаходять персонал, і подивитися саме маркетинг-підтримка. Маркетинг і підтримка всього навичок 1400. Це багато. Якщо повністю весь офіс перевести на 74,9, а потім ще їх донавчати, там, напевно, просто вони супершвидко будуть знаходити. Це так, теорія, не більше. Я навчання не відкидую, як писав в коментах, я буду навчати, щоб паралельно було навчання, обов'язково. Все, зараз вони пооновлюють гру, після цього я випущу додатково доповнення на шкіряний данж, а далі буду або новий концепт створювати, або подивлюсь, які є жанри, котрі ще не зайняті. Там один концепт пропонували в коментах, загляну в коменти, подивлюсь його. Ви подивіться, скільки мені дочірня компанія надіслала частку доходу. Тобто прибутку від гри 5 мільйонів. 49 тижнів була гра в продажі. Оборот склав 10 мільйонів. 5 мільйонів мені. Та, звісно. Бачите, купили набір розробника до Титана 2. Ліцензували ваш рушій. Оце вже дуже-дуже зачасто з'являється після того, як Катарі зникло з ринку. Тобто, я так розумію, конкурентів стало набагато менше. Ну і продажі, я бачу, Титану збільшилось, це дуже добре. До речі, по продажам, як там шкіряний данж продається? Перший тиждень 4000 копій продалося. Ага. Щось вони трохи відволікли інженери. Дивіться, 25 тисяч їм треба зробити аркадних автоматів на школу 6. Це вони жодного ще не зробили за 21 тиждень з замовлень. Це жах просто. Потихеньку хоча б вже персонал такий сильний я збираю. Є з негативними ефектами, але ненаситний, трохи більше грошей, якби вимагають. Я не думаю, що це такий критичний негативний ефект, як і стресостійкі, працівники будуть брати перерву під час вирішальних моментів. Оце добре. Треба було його набрати. Добре, взяв, як взяв. Нехай вже будуть. Якщо зібрати цю команду, то в майбутньому можна їх віддати сюди, щоб вони виробляли консольки. Нехай спробують розібратися. Так, що ви вже оновлення замовили? Тобто замовили, кажу, виконали. Давай ще нові об'єкти 20 раз зробіть і все. Що по продаж? Шкіряний данж на 4-й позиції. Ага. 2 мільйони. Хотілося б його портувати, але поки не можу. Я думаю, з оновленнями на шкіряний данж достатньо. Де вони ще продаються? Продаються на 4-му місці. Скажи мені, будь ласка, скільки я там вже оновлень зробив? 80 оновлень, 1700, 1300, 1500 вистачить. Тепер треба доповнення. Платне доповнення, шкіряний данж. Додати. Тут все залишається. Тут все теж добре. Все нехай розробляють. Я тут потихеньку відправляю на навчання деяких людей, котрі не зайняті. Думаю, що вони сидять просто, нехай вчаться. Ага, доповнення ні, тільки можна полірувати. Поліруйте тоді доповнення, я не проти. Так, все, нехай тоді полірують. Де треба випускати доповнення? Так, сучасна 2D-блокова графіка з'явилася. Вони всі вивчили теми. І консольне обладнання, до речі, і функції консолі нові з'явилися. Так, давай, напевно, функції рушія спочатку нехай вивчать. Завершити розробку. Самовидавництво. Є. Нормально, 93%. Тут ще не допрацювало, допрацюють. Дивіться, наскільки швидко працює відділ саме менеджерів. Дивіться, скільки вони вже знайшли. Я не знаю, якщо саме все ж таки все одно порівнювати, наскільки швидко вони знаходять нових людей,
І по навчанню, я ось дивлюсь по навчанню, за цей час вони навчаються, звісно, але не так швидко. На 2 одиниці лишень піднялось. Було скільки 56, зараз 58. Ну добре, 3 одиниці піднялось скілу. А так одразу я перестрибую з 30 на 70. Ну, виходить правильно, як писали в цьому в коментарях, якщо паралельно все робити, то можна швидше зібрати. Правильно. Так, тепер. Що, зробити нову гру? Пішов я зараз в коменти, подивлюсь, що там мені пропонували за концепт і його заберу. Функцію рушія вивчили, тому зараз спочатку робимо рушій на стратегію. Концепт гри я вже взяв. Як я казав з коментів, його протестив декілька разів, тому зараз буду налаштовувати саме так, щоб він потрапив в велетенські тренди. Так, тобто налаштування, котрі ви побачите, можете використовувати. Поїхали. Спочатку рушій. Розробити новий рушій. Робимо спеціально для стратегії. Далі обираємо Титан платформу 2. Далі назва стратегія. Угу. Ціна продажу ставлю 20 тисяч. Я вже не знаю, скільки їх ліцензували цих рушіїв в мене, але гроші постійно приходять від них. Так, функції рушія. Додаємо все, що в мене є нове. Так. І все. Розробляємо рушій. Зараз вони повинні швиденько його розробити. Дивлюся, як інженери ці мучаються, не можуть, не встигають на замовлення. Аж шкода їх. Продажі. Потихеньку консолі почали йти догори. Що Титану другу, що Титан професійний. Тому все добре буде. Ваша дочірня компанія надсилала вам звіт. 1 600 000 прибутку. Дякую. Так, рушій доробили. Файно. Тепер поїхали розробляти гру. Угу. Гра в нас буде наступна. Назва її буде Star Racer. Угу. Буде вона стратегія. Піджанр буде в неї екшен. Угу. Далі буде космос. Тут же дуже багатько вже вивчили вони. О, скільки вивчили. Так, треба так Ага. Ось, космос є. Стратегія, космос, гобліни. Гоп, є. Гобліни переповнені, ну це як підтема, нічого страшного. Купуємо ліцензію, якщо вона, звісно, є на стратегії. Є на стратегії, бачу. А оце все така слабенька. Ну добре. Але там бачиш, якби невідповідний жанр екшен. Може якусь сильнішу стратегію. Ану, ціна покупки. Давай ось так. 3 мільйони. Ні, немає відповідної. Ну, тоді добре, нехай тоді. Буде без ліцензії. Поїхали далі. Платформа, мультиплатформа. Буде Титан професійний і Титан. Далі ставимо рушії, стратегії. Ага. Так, ці мови виключаємо. Нові захисти є. Немає нових захистів поки що. Так, ось тут найголовніше налаштування. Ось за це налаштування я за лаштунками витратив час, щоб його підібрати. Так, тривалість гри 7, тому що коли два жанри, стратегія, екшен, поєднуються там зовсім по-іншому, тому що на стратегію я знаю, як саме налаштування, а стратегія екшен або стратегія з чимось, там завжди по-новому треба підбирати. Невеличкі, звісно, відхилення, але вони все ж таки є. Так, сюди 7, далі доступність 2, інновації 5, так, сюжетку на 2, дизайн персонажів на 2, дизайн рівнів на 7, 7 кажу, не 8, і ось тут 8, все. Так, буде вона для хардкорних гравців, трохи відверта, і складна 8. Знаєте, що забув? Ось тут поставити цільова група дорослі. Так, не всі.
Тут налаштував. Тут включаємо всі функції. Ага, всі не влізуть. Тоді переходимо на розмір гри B+. Я вже всі розміри гри відкрив. Навіть АА. Тоді розмір гри B+. Щоб всі функції гроваду влізли. Так, тепер всі функції гроваду влізли. Все, поліруємо, розробляємо. До речі, зменшення витрат. Вже вивчили? Так. Оптимізація витрат вивчена. Титан і Титан 2. Добре, тепер треба йти і підвищення довговічності вивчати. Титан 2. Включити. І потихеньку давайте, щоб довговічна була консоль. Якомога менше повертали. Хоча дві всього консолі Титан 2 повернули. Я не скажу, що це так і багато. Гра потихеньку розробляється. Чекаємо. Щорічна премія Mad Games зараз повинна бути. І я по маркетингу не встигаю саме розігнати гру. Star Racer. Прийдеться трохи, напевно, почекати. Видавець року Сіга. Ти ба? Я не видавець року. Нічого собі. Міг подумати. Скіл. Гонорар за рушій. Так. Дуже відома ігрова компанія. Знята платформа з ринку, доступний симулятор. Я вже поставив, якщо щось нове з'являється, щоб вони одразу досліджували. Так. Ринок праці. Ні, такі інженери мені не треба. Мінімум 50-60. Зараз я тоді маркетинг компанію завершу, ну і буду тоді випускати Star Racer. Маркетинг на Star Racer завершено. 200 ажіотаж зміг розігнати. Nintendo. Угу. Давай, видавництво ігри. Ще дві платформи, котрі я не хочу на них видав, ну нічого страшного. Так, добре. Ви виконаєте поки замовлення, а ми поїхали здавати гру. Завершити розробку 80-100%. Самовидавництво. Ага. Так. Стратегія екшен, сучасна 2D-блок графіка. Угу. 98. Нове поєднання жанрів. Різдвяний період. Ну і премія Mad Games повинні зараз дуже сильно вплинути. Star Racer, ось вони. Господи, тут вже стільки забавок, я вже починаю плутатись. Хто там, що там продається. Дуже великий список. Так, будь ласка, зробіть на Star Racer 50-10-10 тисяч копій, добре? Все, виготовили, інженера знайшов. Оці, сюди. Ті там аркадні автомати, як скажені, роблять і все одно не встигають. Дивіться, скільки вже знайшов. Майже 49 чоловік скоро будуть по 70 і все одно не встигають. Я не знаю, скільки їх тут треба. Максимальний скіл вже в кімнаті сягнув майже 3000 поінтів, котрі вони можуть виробляти за тиждень. І не вистачає все одно. Так, продукувати оцю гру по 10 тисяч копій. Я не впевнений, що вони дуже сильно будуть продаватися. Так, є. І йди на замовлення. Готове. Що будемо робити? Що, може дополірувати її до самого ідеалу Star Racer? Давай, напевно, так і зробимо. Поліруємо. 20, щоб тут 1000 було, і ось тут десь по 1,5. Або тут 1,5 керування і всього потихеньку було більше. Далі доповнення. В такому дусі буде. Я спін-оффи, до речі, не робив. Можна спін-оффів буде ще понаробити. Добре, зробимо. Трохи пізніше. Нехай поки роблять оновлення. Річний звіт. Прибуток 136 мільйонів. Прибуток від ігор 222 мільйони. Ігрові консолі 370 мільйонів. Який там оборот? Там що? 1 мільярд оборот? Компанія купила набір розробників до Titan 2. Там, до речі, продажі піднялися. 8 тисяч продажів Titan 2 консоли на тиждень. І Titan професійний 17 тисяч копій консолі.
Купують так купують, нічого не скажеш. Дуже сильно купують. Так, я хотів подивитися, що я вже забув. А, точно, оборот я хотів подивитися. Поїхало. Фінанси, річна звітність. Я сподівався, буде більше стрибок. Тобто, виходить, я вперся в стелю. Бачите, спочатку колообіг був 549 мільйонів, а зараз складає 508 мільйонів. Це означає, або мені треба розширюватися, збільшувати персонал, або його покращувати. Або збільшувати, або покращувати. Я, напевно, виберу все ж таки покращувати персонал, а потім збільшуватися. Тому що якщо буде збільшення і буде дуже багато працівників, котрі погано працюють, це не є добре. Так, добре. Тепер треба піти і з початку року що зробити? Правильно, купити ще одного розробника. Мінісофт. Вже 200 мільйонів майже по вартості сюди. Досить. А чому не можу? Що таке? Компанія відхиляє всі пропозиції поглинання. А, вона не продається. А кого може купити? Може купити Сігу. Давай, напевно, Сігу придбаємо. А Мінісофт трохи пізніше. Так, є. Що ви там розробляєте? Якусь гру. Якусь гру розробляють 30-50%. Так, параметри компанії. Специфікація рушія. Давай, напевно, будемо рушій розганяти скіл. Так, тепер зосередитись на платформах Титан і Титан професійний. Все. Більш нічого не чіпаю. Нехай як працювало, так і працюють потихеньку. 66 мільйонів ще залишилось. Що там на ринку праці? Ні, такі не підходять. Шукаємо далі. Цікаво, старрейсери вийдуть в топ-чарти чи ні? Хто там в чартах зараз знаходиться, що ти знав? Blue Ryan. 18 тисяч копій продається. Ну, можуть вийти, звісно. Старрейсери вийшли на 4-ту позицію. Дуже багато задоволені, поєднання є. Консолі попродавалися додатково 334, тобто продажі піднялися. Не можу зрозуміти, чому не може подавати бар'єр. Тому що конкуренції зовсім не було. Дивно. Я вважаю, що, напевно, за того, що не дуже сильно розкачаний якби жанр у мене стратегії за цього. Так, давай тоді доповнення платне до старрейсерів. Ага, там теж можна доповнення поробити. Все добре, давай додатково ще додамо. Все, розробляйте доповнення тоді. Платне доповнення до старрейсерів відполірували. Так, самовидавництво. Поїхали. Видаємо. Угу. Що там? Ну, 90. Піде. Я так розумію, 100 ніколи не буде. Старрейсери, до речі, вище 3-ї позиції не змогли подолати бар'єр. Шкода, звісно, ну, але що поробиш? Нехай хоча б так вже буде. Так, 10 тисяч. Все є, нехай роблять. Ваша дочірня компанія, 3 мільйони прибутку від гри, дякую. Так. Катарі зробили гру 60-80%. Давай, самовидавництво теж. Ага. Є. Стільки видається забавок, що капець. А ви що все зробили? Серйозно? І підвищення зробили? Ну так. І оптимізацію затрат зробили? Все зробили. То дають. Тоді виконайте декілька замовлень. Зараз тут повивчається щось новеньке. Так. Пропоную зробити, де там? Ціни та комплектації, ні? Комплекти ігр. Гра року, видання. Кіборг-вбивця. Ось вона перша. Видання року, гра року. Давай, гра року. О,
Стандартне видання, 15 баксів. Піде наступного тижня. А що, воно не обирається? Не обирається, я зрозумів. Я думав, я оберу платформу, а воно, виходить, так не працює зовсім. Так, тоді. Давай продовження або спін-офф зробимо. Спін-офф можна зробити з наступних: Старрейсерів, скіборгів, Dungeons 300 баксів, Андроїд-мандрівників. Андроїд-мандрівники. Давай зі скіла, напевно, зробимо. Давно вже не робив. Школа 6. Вже я не пам'ятаю, коли видавав. Серпень 1980 року видавав. Шкіряний данж 81, старий сире 81. Школу тоді видаємо. Комп'ютери та консолі. Тут все зберігаємо. Це в нас буде школа 6. Ліцензія є. Є нормальна ліцензія, вон бачу. На скіл. Купуємо. Ні, назву не треба. Так. Тут Титан і Титан професійний. Далі оце. Рушій мій. Зачекай, отут треба включити мову. Ага, тобто треба вже на Б переходити. Давай на B+. Гру переводимо, тому що вже функції ігроладу деякі не вміщуються. Так, 14 функцій ігроладу. Розробляйте з ажіотажем 60. Ось я якось підзатягнув з виходом гри вже 6-й місяць 82-го року. Я ще гру тримаю. Так, треба випускати. І ці зараз зроблять завдання, треба буде покращити консоль. Я ж все вивчу на покращення? Так, на покращення все вивчу. Давай, напевно, зараз я їм дам завдання. Оновлення консолі, Титан 2. Так, процесор новий. Ага. Інтерфейс. Я перевіряю просто. Ага, картридж був на 125 на 1 кілобайт. Тут все як і було. Тут теж картридж трохи кращий. Тут все як і було. Тут все як і було. Професійний тепер буде. Угу. Так, тут залишаємо. Тут теж більш нічого не зміню. Все, нехай покращують. Видаю гру. Я просто зараз зосередився на цих інженерах. Я намагаюсь, щоб вони порались з таким велетенським замовленнями на ці аркадні автомати. Я не знаю, я вже і вивчаю їх, я і знаходжу їх. Бачите, по 70. Майже всі. Ось залишилось лише навсього 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 інженерів і все. І виходить всі інженери по 76, і вони не можуть якби закрити всі замовлення, котрі зараз йдуть на аркадні автомати. А замовлень на аркадні автомати дуже багато. Так, тоді завершити давай з розробку. Самовидавництво. Угу. Наступного тижня прокачалися на 2 платформи. Скільки? 98. Ну, стандарт тут 98 постійно йде. Так, може зробити спін-офф або доповнення додатково. Star Racer, до речі, трималися на першому місці дуже довго, поки не вийшла ще одна гра. Зорк якийсь, і посунуло її в цілому. Ну, я задоволений продажами, які є. Тут ще додаткові продажі від інших компаній заключаються. Гроші, капець, по колу крутяться як. Спін-офф. Давай, напевно, на Star Racerів хочу спін-офф зробити, можна? Або продовження. Можу я продовження зробити? Так, треба, якщо робити Star Racer продовження, треба подивитися. А я щось не бачу. Я по типу вже стільки ігор зробив, що воно не бачить його. Цікаво. Ану. Star Racer. Так, 81 рік. Давай.
Я тоді продовження на них зроблю. Так, старрейсери, ага, комп'ютери. Зараз подивлюсь, може ліцензії тепер хоч є. 1 мільйон. Тобто виходить це на 1 мільйон. Ліцензія на фільм. Забираємо тоді. Так, старрейсери, це буде друга частина. Друга частина. І кіборгів я вже давно не випускав. Треба буде кіборгів випустити. Руші, стратегія, Титан другий, Титан професійний. Тут все добре. Тут повинно все добре, але все ніяк звіт не вивчу. Додатково додаємо ще функцію гроладу. 17 їх, все, нехай розробляють. Одразу кажемо, нехай вони покращують. Ага. Так, ви теж одразу покращуєте ігроват. Є. І ви теж покращуєте все. Що там з продажами консолі, до речі? 4900, 10 тисяч. Тобто 15 тисяч консолей на тиждень продається. Зараз. Так, продуктувати школа 7, 15, тобто 50 і 10 тисяч. Робіть. Все, що міг зробив. Зараз спробую все ж таки якось стабілізувати, щоб інженери встигали. Ні. Невдах я не хочу. Дякую. Тільки не невдах. Кого завгодно, але тільки не невдах. Титан професійна, друга частина. Випустити. Давай. Так. Ну тут фінансування нехай як було, так і залишається. 25 тисяч тут це теж як було, так і залишається. Ціна від продажу. 400 тисяч, тобто 400 прибутку. А якщо я захочу 500 поставити, ось посередині це 500? Ні, посередині 600. Давай 600. 600 ставимо. Є. Угу. Автоматично тримати на 600. Так. 9,7 оціночка. Пах. Так, це вона оновилась. Титан другий професійний. Все, поїхали. Підвищення. Все. Тобто виходить. Якщо я один раз вже вивчив, то тільки виходить довговічність можна ще вивчити. Вивчайте. Вивчайте тоді. Це хто зробив? Сіга зробила. Давай я видам вам гру. Не переймайтеся. Обов'язково. Нормальну гру зробила. Треба якогось ще розробника придбати. Кого я можу придбати? О, панду можу придбати за 150 мільйонів. 50 чи 154. Сюди. Купити. Є. Ще 86 мільйонів залишається. Давай цих. Компас. Є. Купив. Тепер треба їх налаштувати. Дочірні компанії. Угу. Панда. Ти знаєш, що робити? Використовувати рушій. Обов'язково. І випускати на 2 мої консолі. Ну там можеш ще на якісь консолі випускати, на які захочеш. Все підтвердити, що розробляєте. А вони на аркадні автомати розробляють. Так, аркадні автомати. І ти теж. Де ти там? Ось скіл. Специфікації. Титан професійний 2 і 1. Все, тут налаштував, тут готове. Що, випускати тоді гру? Ні, не можу. Ще вони її полірують. Ну, нехай дополірують. І тоді портування зроблю. Все, тепер зібрав я команду, вони встигають це робити. Продуктивність складає 2000. Вони можуть зробити аркадних автоматів на тиждень. Може навіть більше. Ну зараз подивлюсь. Зараз 2000 автоматів вони встигають за півтижня зробити. Тобто 4000 автоматів вони за тиждень повинні оця команда інженерів виробляти. Це гру дополірували, випускаємо. Завершити розробку. Старрейсери, друга частина самовидавництва, поїхали. Угу, прокачалося.
Зараз на портуваннях ще прокачаємо ті скіли. Я хочу портувати старрейсерів. Так, портування. Першу частину старрейсерів, будь ласка, аркадні автомати. Ліцензію. Портувальників я так і не зібрав, виходить. Вон бачу якась ліцензія за 5 мільйонів. Давай. Угу. Все. Тут є. Старрейсери є. Дорослі. Б плюс клас є. А що там? Набір. Аркадні системи нові з'явилися. Так, добре. Придбав. Аркадні системи нові є. Все виключаємо. Тут все добре. Включаємо всі функції, котрі можуть підтримуватися. Ну і все. Розробляємо. Ажіотаж 180. До речі, старрейсери, Я маркетинг компанію забув на старрейсери другі провести. А зараз можна провести? Це можливо? Так, ні. Цього інженера мені не треба. Дослідник я ще подумаю, залишу. Інженера поки не треба. А ну скажи мені, старрейсер, спеціальна компанія, друга частина. Ні. Неможливо. Зато на портовану можливо зробити. Давай тоді на портовану зробимо. Ну давайте видавати гру. Сподіваюся, інженери витримають. Скільки, до речі, у вас там замовлень? Ну, трохи знизилось. Так, випускаємо тоді. Завершити розробку. 80-100%. А далі після цього будемо кіборгів розробляти. Самовидавництво. Ага. По 500 баксів все правильно. Щось, мені здається, я занадто високий цінник поставив на консольку. 98. Продажі впали до 1800. Хоча частка ринку складає 16%. Давай, напевно, зараз навпаки зроблю. Так, ціна продажу консолі. Титан професійна. Давай знижимо на 200 баксів, щоб 400 було. Подивлюсь, наскільки продажі піднімуться. Так. А Титан професійна, у котрої частка ринку складає 84%, перша частина, навпаки, підіймаємо ціну до 600. Можна навіть 700 підняти. І щоб вони переходили з професійної першої на другою. Може це якось вплине, це, звісно, не 100%. Ну, зараз я подивлюся. Так, є. Тут все готове. Там вони потихеньку розробляють. Команду зараз я шукаю. А скільки там залишилось людей? Так, інженери. Зелені, 72, 70. 3 людини залишилось. І все, це найпотужніша команда інженерів, котра буде виробляти в мене аркадні автомати. Загальний скіл буде складати 3500. Там з копійками. Так, я йду ось сюди. Розробляти гру. Продовження. Кіборгів вже дуже давно не було. Коли я останній раз кіборгів випускав, а не продовження. 1980 рік. Так, треба продовження клепати. Рольова гра. Є. Що у нас на рольовку? Є, а може краще є що-небудь з ліцензії. Ні, на рольовку краще ліцензії нема. На жаль. Але я бачу, зачекаю, це ліцензія. Ага. На скіл можна придбати. Давай я її придбати, але до концепції гри не буду додавати. Угу. Ставлю зараз стару ліцензію. Так, це в нас рольова. Рольова ось. Одна гра. Ставимо. Ні, назву не треба. Кіборги 4. Нехай будуть.
Платформа Титан і Титан ось так. Є. Руші, до речі, руші. Рольовка. Ось. У мене 4 вже рушія. З них теж гроші йдуть, засюди гроші йдуть. Б, напевно, треба буде. Так, Б. Б плюс клас. Дорослі. Включити все, що є. Ага, 13 функцій. Чіт-коди локальні. Паузу не підтримую, на жаль. Розробляємо. Зараз буде друга премія Mad Games. Це що, я 2 роки записав вам на відосі? Ну, це добре. Зібрав я суперкоманду інженерів. Всі по 70, максимально 77. Без негативних ефектів. Ну, є там деякі негативні ефекти, але я не вважаю. Або кволий, або потребує багато грошей. Такі несуттєві. Встигають вони зробити аркадних автоматів за 1 тиждень, по моїм підрахункам, 4000. 4000 буває навіть трохи більше. Тому можна буде зробити ще одне портування, щоб визначити на 100%. Ну, я так розумію, 4000 зможуть зробити. Зараз на них йде навантаження 2000, здається. 2100. І вони встигають зробити. Десь півтижня залишається. Тобто 4000 повинні виготовляти. Також офісників. Теж маркетинг, підтримка. Потихеньку збираю, навчаю. Теж хочу максимально зібрати, щоб вони були потужні. Поїхав дивитись премію Mad Games. Найкращий графік, найкращий саундтрек. Розробник року Nintendo! Серйозно? Видавець року я? А як так? Це ж моя дочірня компанія. Перевершила мене? Ну, буває таке. Буває і таке. Що там на ринку праці щось є? Ні, ці мені не подобається. Так, я, до речі, тут деякі ще експерименти проводив. Якщо зараз подивитися, бачите, тільки мої 2 платформи. І це майже усіх розробників. Або 1, або 2 мої платформи у найманців. Коротше, 1 параметр треба було включити і не тицяти там все багатсько. Розробляти лише ексклюзивні ігри для власних консолей. Тобто це для моїх консолей. А коли заходиш якби в дочірню компанію, думаєш, що це для їхніх консолей. Але не забуваємо про те, що їхні консолі всі ліквідуються. Тобто виходить, що це для моєї. І я проекспериментував, натиснув галочку так. Саме для моєї консолі. Так, випускаємо гру. Кіборги. Угу. Самовидавництво. Так. Прокачались трохи. Ну, хоч можна було і 100 зробити. Ну, добре. Піде. Так, одразу йдемо. Платне доповнення. Не буду я безкоштовні доповнення робити. Наскільки це можливо. Ага. Я там ще щось нове повивчав. Ні, нове не додається. Все, доповнення роблю. За продажі, до речі. За продажі. Коли збільшуєш або зменшуєш ціну на консолі, продажі або збільшується, або зменшується. Тому, як я і думав, все правильно. При ціні 700 баксів прибутку, Титан перший дуже сильно впав в продажах, 953 продається копії. А при прибутку 400, Титан професійний 2 продається 7000 копій. Давай спробуємо зробити наступне. Зараз я на 200 баксів прибутку поставлю. Буде 14 тисяч копій прибутку чи ні? Ну, копій продаватися чи ні. Все. Чекаємо кінця року. Зараз буде кінець року. Випускаємо. Ага, доповнення, самовидавництво. Поїхали. Коротше, кіборг рве там тренди. Всі чарти, що тільки можливо. Щось по 30 тисяч, здається, копій продають. 37 тисяч копій кожного тижня продається. Просто розриває чарти, як тільки виходить. Оце настільки популярна серія. Вдалося зробити. Ну, скільки? 37 тисяч. Конкурентів 0. Як тільки виходить, одразу диви, чарти розриваються. Щодо продажів консолі.
ціну знизив. 37 тисяч консолей за один тиждень почало продаватись. Так. І потихеньку почали люди переходити на Титан 2. Коли випущу нову консоль, а ми це будемо робити в наступній серії, зроблю або 50 націнку баксів, щоб мені прибуток вийшов, або там 20, щоб якомога швидше її розкрутити. Хочу зараз ціну на продаж консолі зробити 100 баксів. 100 баксів, щоб прибуток був. Куповувалось. Так. Є. А ну давай. Є. Ага, показники різко впали. Мінус 70 мільйонів в цьому році вийшло. Ось так. Так, видавництво. Звісно, видавайте гру. Ага. Все добре. Та хто, до речі, Сіга на 62%. 60 тисяч копій, подивіться! По 100 баксів, якщо націнку робити. Якщо по 60 тисяч копій буде кожного тижня продаватися, це за теж 10 тижнів 600 тисяч копій може продатися. Це просто неймовірно. Добре, в наступному відео, коли буду створювати нову консоль, а її треба створювати, вони там запропонували в честь можна сказати, популярнішої серії Кіборг, буде в нас консоль Кіборг. Поставимо націнку, напевно, 50 баксів, ну, щоб прибуток з неї йшов, або 20 баксів. І подивимось, наскільки вона швидко буде розганятися. Аж цікаво подивитися на все це діло. Так, я зараз поставлю портування в наступній серії. Коли будемо розпочинати. Так, щоб воно вже доробилося сюди. Так. Ці виключити. Тут все добре. Включити відповідне. Ага. 92 ажіотаж. Можна розігнати ще більше. Тут теж ставимо. Є. Тут теж якісь графіки ставимо. І ось тут теж покращити ігроват ставлю. Все. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Чекаю тебе в наступній серії. Будемо робити. Пишіть в коментах якісь назви забавок. Я їх теж використовую, це допомагає. До побачення.